Через погану осінню погоду дітей біля майданчика обмаль. Проте один із майбутніх юних спортсменів за роботи таки спостерігає і вже знає, що тут згодом робитиме. Грати в футбол, кататись на качелях. Дорослі тим часом сумлінно працювали, бо знали, роблять добру справу для своїх дітей і онуків, для усіх містян. Це наша добровільна ініціатива, ми вирішили зробити дітям такий майданчик, бо діти взагалі не мали де бавитися на території, он почти футбола копали. І так ми, жителі цього 10-го, 12-го будинку, 14-го, допомагаємо, робимо дітям такий благоустрій. Місцевий депутат Олег Драбчук, один з ініціаторів проєкту «Спортивна молодь», розповідає, що виграли 42 тисячі гривень міні-гранту соціального проєкту «ДТЕК громада своїми руками» і радіє за мешканців будинків на вулиці Шухевича, бо саме їх насамперед представляє у міській раді. Зараз дуже багато роботи проведено нашою ініціативною групою по розчистці майданчику, по обрізці дерев, кущів. Ну, процентів на 80 ми виконали свої роботи. Встановлені вже футбольні ворота, встановлені турнік, бруся, щит баскетбольний. Хочемо встановили дитячому майданчику центрофугу, качелі. Залишилось нам зробити по майданчику огорожа. Нам ще додатково компанія ДТЕК дала 30 тисяч на огорожу. Чимало робіт виконано на дитячому майданчику у сусідньому Дем'янові. З настанням похожих днів ці роботи буде продовжено. Та головне, наголошує Олег Тарасович, ініціативність людей, їх бажання робити добрі справи. А це дитячі та спортивні майданчики, благоустрій навколо будинків та під'їздів. За його словами, в останні роки бурштинці помітно активізувалися в бажанні зробити своє місто краще. Компанія ДТЕК фінансує через Агенцію місцевого економічного розвитку різноманітні проекти, які підштовхують, розвивають громади. Це проекти, які проходять обговорення громадськості, які громадськість підтримує і які, власне, зініційовані самими людьми. Реалізація проєктів, таких соціальних, як майданчики, як якісь цікаві і корисні речі для міста, вони дають можливість людям підняти настрій, згуртуватися, отримати якісь більші і менші плани і цілі в житті, зреалізувати їх, отримати моральне задоволення, отримати результат гарний, яскравий, красивий. Саме прагнення отримати гарний результат від своєї праці об'єднує сьогодні громади. Дійсно, громада згуртувалася, ми бачили в себе на майданчику, скільки вийшло людей, я хотів би їм подякувати. Це все робиться для їхніх дітей, внуків і для нашого міста.